Говоримо сьогодні про масляну, ну і звичайно, що як не запросити з цієї теми гостей. Отож, їх вже готові представити. Отож, представляємо, до нас сьогодні завітала козачка-берегиня Антоніна Квасниця, старішина козацької громади міста Миколаєва Віталій Криволапчук і козачка-берегиня Світлана Сімбурська. Вітаємо вас, дякуємо, що завітали до нашої студії. Отож, говоримо про масляну, про святкування цього прекрасного свята. Таке унікальне свято, тому що цілий тиждень можна святкувати. Якщо Новий рік ми самі собі влаштовуємо декілька тижнів святкування, то тут поправу. Отож, у нас перше питання, як Миколаїв буде святкувати масляну цього року? Доброго дня. Ну, Миколаїв взагалі буде святкувати дуже пишно. Цього року я так сама чула, що буде багато маслин. Але ми проводимо, особисто козацька громада проводить в Миколаєві масляну 5 березня в парку Ліскі. Ми проводимо саме масляну козацьку, тобто це буде козацький грай. От, ми будемо притримуватись традицій, які взагалом відповідають цьому святу. Тобто є різні напрямки цього свята. Хтось вважає, що це потрібно святкувати колодій, хтось вважає, що потрібно святкувати сирну неділю, хтось каже, що це масляна неділя. А ми будемо проводити свято, яке всіх об'єднає. Нейтральне, скажімо так. А всіх об'єднуючи, так? Так, всіх об'єднає. Тобто ми будемо більше гратися, більше водити хороводи, більше танцювати. Це буде таке більш свято для дітей та для родин, щоб об'єднати родини, щоб об'єднати дітей і познайомити дітей з традиціями України. А молодь якось будете зацікавлювати у святі? Так, звичайно. Молодь в нас буде обов'язково. Вони як діти. Вони як діти, вони теж гратися люблять, і ще навіть більше, ніж діти. Вони граються, теж водять хороводи, теж змагаються в козацьких змаганнях. Тобто це все буде обов'язково. Ми хочемо ще дуже подякувати всім, хто допомагає нам організувати це свято. Це керівництво парку Ліски та особисто Крилова Олена. Та також коледж культури та дизайну Миколаєва – це Мицик Сергій. Вони приймають участь у святі, вони також допомагають нам організувати і будуть виступати артисти також з коледжу. Коледж завжди активні і ініціативні. Так. До них коли не звернутися, вони завжди готові допомогти. А хотів би у вас, Віталій, запитати саме про грай козацький, тому що ми про це нього заговорили, більш детально б дізнатися хотілося. Ну, на масляну вибиралось старішними гуляй-поле, де закопувався стовп з колесом. Стовп символізує місце збору та вісь, а колесо – сонце. Всі хлопці збиралися на козацький гуляй, билися лава на лаву, ножові бої, штовхач, такі серйозні ігри, а діти наступи на ногу, зніми шапку. Такі розбишацькі ігри. Так, вчилися щось. Так і на нашому святі буде відходиться козацькі розваги. Запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь. Приходьте самі з дітьми, з онуками. Запрошуйте своїх рідних. З масляною вас всіх. Таке масове вдагуляння, так дійсно. Ну, я хочу сказати, що ігри дійсно такі розбишацькі, навчали так зірвати голову, скажімо так, по максимуму. Є трошки. Все це буде також проводитися, я так розумію? Буде. Ну, я думаю, для дітей тільки щастя, дай наступити на ногу та зірвати шапку. Ще одна буде традиція – це хороводи. Так, ну хороводи – це одна з найдавніх практик слов'ян. Вона присутня у всіх народах. Це така, навіть, знаєте, потужна психотехніка наших пращурів, через яку проходить звільнення розуму, тіла, і все це дуже так весело, завзято, без напруги. Тобто ми не присідаємо, не стрибаємо, нам не треба швидше, нам не треба потужніше. Нам просто треба весело, щоб все було в задоволення і в кайф. Так, з задоволенням і в кайф. Це якраз для нас, для слов'ян. І також це інститут сім'ї. Так, бо в хороводах, забавах, іграх
хлопці та дівчата, вони знайомились, вони один до одного придивлялись. І як хлопець, якщо хлопець веде дівчину плавно, без ривків, якщо він веде її впевнено, то вона начебто парує. І за таким хлопцем дівчина піде. Це просто якась так. Секретна мова. Так. Тобто це всесвітній лад, це саме життя. Це людина, яка приходить на хороводи, вона з яким би настроєм не прийшла, з яким би посилом не прийшла, вона йде щаслива, трошки втомлена, але щаслива, і це той ефект тут і зараз відбувається. Кожного року Маслина для міста Миколаєва має якісь цікаві, скажімо так, подробиці особисті, в плані тому, що завжди чоловіки якось на це свято роблять пропозиції. Чи буде щось, якесь подібні сюрпризи у вас? Може, вже хтось готується? Ну, ми ще не знаємо. В тому році це був дуже такий потужний сюрприз. Ми самі не очікували. Але родина сталася, і родина склалася, і в них все добре. І сподіваюся, що так. Сподіваюся, що це буде традицією, мабуть. Дуже сподіваюся. Хороші, хороводи. Ще, що цікаво, звичайно ж, млинці. Будуть вони для миколаївців чи не будуть? І взагалі, чи будуть пригощання ще, окрім того, що танці та веселощі? В нас не буде млинців, бо в нас більш граве свято. Угу. Але в нас буде велика лялька з очерету. І це лялька – символ зими, яка піде від нас. Спереди робимо будемо. Велику ляльку, і палити теж не будемо. Це такий... Я вже так хотів прийти з сірниками. Ні, палити не будемо. Ці ігри для мене, я так розумію. Так, але в нас є такий трошки невеличкий замінник лялечкам. Угу. Таку ляльку роблять саме в масляний тиждень, роблять її на цілий рік. Роблять для того, щоб якесь бажання, якщо є, от сюди на ручки зав'язують червону стрічечку. І на це по-твоїм, вона в нас також стрічки в'яже завжди. За рік набирається багато бажань, і після приходу Нового року ці ляльки теж підпалюють. Тобто це лялька, яка збирає всі бажання і відносить їх на небо. Бачиш, Вітюню, я тобі казала, що можна стрічечки в'язати червоненькі, ти мені не віриш. На велику ляльку солом'яну теж потрібно в'язати стрічки. Обов'язково. У Миколаївці буде така можливість? Так, обов'язково. Будуть стрічки, буде лялька велика, можна буде забажати що завгодно. Беріть ватмани А1. Пишіть свої бажання і прив'язуйте до Миколаївки. Ну що ж, я думаю, що буде цікаво дійсно. А давайте ще раз надаємо для миколаївців місце і час зустрічі. Це буде проходити 5 березня в парку Ліски на танцмайданчику. Початок о 15-й годині. А сьогодні ввечері о 18-й годині буде майстер-клас по цим лялькам. Якщо хтось бажає, можна прийти, зробити таку лялечку собі на цілий рік і цілий рік загадувати бажання. Знаєте, друзі, я думаю, для того, щоб усі бажання здійснилися, таки варто зробити таку лялечку. Так, дійсно. Ну що ж, дякуємо вам. Будемо сподіватися, що на максимумі прийдемо і також вже з бажанням долучитися. А я особисто позривати шапки хочу вже. Дякую. Вам вже треба лава на лаву ставити. Лава на лаву? Та ні, ще виріс. Я ще з маленькою побігав. Ну що ж, дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Сподіваємось, що знову ж таки не остання зустріч. Тому що я кожного разу це кажу і кожного разу здійснюється. Дякуємо вам за цікаву інформацію.